Є птахи, яких ми майже не помічаємо, але варто їм подати голос, і їх неможливо сплутати ні з ким іншим. Горлиця не вражає яскравим забарвленням і не дивує силою, проте її голос уже сотні років викликає у людей дивне відчуття смутку та спокою одночасно. І це далеко не єдина причина, чому горлиці залишаються одними з найдивніших птахів поруч із нами. За цим знайомим голосом ховається птах із досить незвичайним життям. І про це ти дізнаєшся тільки з мого відео. А тепер дякую новим спонсорам каналу, яких ви бачите на екрані, і відлітаємо у світ цікавого життя українських горлиць. Чому голос горлиці здається таким сумним? Є звуки, які викликають усмішку, є звуки, які дратують, а є голос горлиці. І дивно те, що люди в різних країнах та різні епохи описували його майже однаково. У ньому чули смуток, самотність і тугу. Навіть якщо людина ніколи не цікавилась птахами, вона часто говорить про схожі відчуття. Особливо ввечері, коли навколо стихає шум, і цей звук починає ніби зависати у повітрі. Він не поспішає, не змагається з іншими птахами, не намагається вразити складною мелодією. Він повертається знову і знову, ніби хтось терпляче чекає відповіді. І в цьому є дещо більше, ніж просто людська фантазія. Горлиці справді використовують свій голос для підтримування зв'язку з партнером. Один птах подає сигнал, завмирає, прислуховується, потім повторює його знову. Коли знаєш це, знайомий звук починає сприйматися зовсім по-іншому. Якщо заплющити очі, іноді може здатися, що десь далеко хтось кличе того, хто вже давно не відповідає. Саме тому горлиця в багатьох культурах стала символом не лише кохання і втрати. І, можливо, причина популярності цього образу набагато простіша, ніж здається. Люди століттями впізнавали у її голосі власні емоції. Вони доять своїх пташенят. Якщо ти ніколи не бачив, як горлиці годують своїх пташенят, то навряд чи здогадаєшся, що відбувається в гнізді насправді. Більшість людей уявляє звичну картину. Дорослий птах приносить зернятко, нахиляється і кладе його у дзьоб малечі. У горлиць усе набагато дивніше. Якщо випадково зазирнути в гніздо, саме в цей момент може здатися, що пташеня буквально намагається проковтнути голову власного батька або матері. Воно настільки глибоко засовує дзьоб у його горло, що сцена більше нагадує боротьбу, ніж годування. Але саме так маленькі горлиці отримують свою першу їжу. У перші дні життя вони харчуються особливо поживною масою, яку дорослі птахи виробляють у власному організмі. Причому це робить не лише самка. Самець також бере участь у годуванні. Для світу птахів це досить незвична історія. Пташеня настільки залежить від батьків, що його життя буквально створюється з ресурсів їхнього тіла. Усередині зоба горлиці починає наростати товстий шар поживних клітин. З часом він відшаровується і перетворюється на густу масу, яку називають пташиним молоком. Насправді це зовсім не молоко, але за поживністю воно нагадує справжній дитячий корм. І після такого вже складно дивитися на звичайну горлицю, як на банального родича голуба. Шокуюча неохайність у будівництві. Після попередніх пунктів логічно припустити, що горлиця відповідально ставиться до будівництва гнізд. Але тут починається справжній абсурд. Якщо показати людині гніздо горлиці без пояснень, багато хто вирішить, що воно ще не добудоване. Кілька тонких гілочок, дивна конструкція і повне відчуття, що все це розвалиться від першого сильного пориву вітру. Іноді через дно такого гнізда можна побачити яйця. Не збоку, не зверху, саме знизу. Складається враження, ніби птах просто кинув жменю сухих гілок на дерево і вирішив, що цього цілком достатньо для майбутньої сім'ї. Найдивніше, що така стратегія працює вже тисячі років. Горлиці продовжують будувати свої легендарно недбалі гнізда покоління за поколінням. І кожного разу виникає одне й те саме питання – як це взагалі тримається?
Можливо, природа просто вирішила перевірити, наскільки далеко може зайти удача, а можливо, горлиці давно зрозуміли те, чого не розуміємо ми. Іноді швидкість важливіша за комфорт. Будівництво гнізд – це точно не їхня сильна сторона. Небезпечні любовні ігри. Навесні життя горлиць змінюється. Самці починають поводитися так, ніби навколишній світ перестає існувати. Вони надувають груди, ходять колами, переслідують самок і демонструють себе при кожній можливості. Ну, як і всі голуби, в принципі. Збоку це виглядає романтично, але для багатьох горлиць саме цей період стає одним із найнебезпечніших у році. Закоханий самець зайнятий лише одним – справити враження. У цей момент він набагато менше стежить за небом, деревами та рухами навколо. І якщо для самки це вистава, то для яструба – готова вечеря. У природі дуже часто виживає той, хто не відволікається, а горлиці під час шлюбного сезону відволікаються постійно. Вони ризикують, витрачають багато енергії та привертають до себе увагу. І все це заради шансу продовжувати рід. Коли дивишся на їхні шлюбні ритуали зблизька, починаєш розуміти, наскільки дорого в природі може коштувати навіть кохання. Одного дня ти почуєш за вікном горлицю і згадай, що десь у цей момент авторка цього відео знову сидить і риється у десятках історій про тварин замість нормального сну. Тому якщо хочеш, щоб на каналі й далі виходили такі атмосферні відео, можеш тихенько підкинути зерна на монобанку. Горлиці оцінили б, і я теж. Ви буквально допомагаєте не замовкнути цьому всьому посеред алгоритмів і однотипних роликів. Адже ми розглядаємо природу з іншої сторони. А взагалі, ви знали, що горлиць може вбити власний страх? Ну тоді я розповім вам. Уяви життя, у якому тебе постійно хтось хоче з'їсти. Саме так живе горлиця. Вона майже ніколи не розслабляється повністю. Її очі безперервно перевіряють простір навколо, а тіло готове до втечі будь-якої секунди. Іноді достатньо одного різкого звуку, щоб уся зграя поводилася так, ніби хтось натиснув кнопку загальної паніки. Птахи одночасно зриваються в повітря, різко змінюють напрямок і намагаються втекти раніше за інших. Але саме в цей момент починаються проблеми. Втеча іноді стає небезпечнішою за саму загрозу. Горлиці врізаються у дроти, вікна, паркани і навіть одна в одну. Після сильних гроз, салютів або вибухів люди неодноразово знаходили загиблих птахів без жодних слідів нападу хижаків. Причиною ставав звичайний переляк. Для горлиці надмірна обережність іноді виявляється смертельною. Її найбільший захисний механізм часом перетворюється на головну небезпеку. Горлиці можуть відмовитися від власних пташенят. Саме цей факт руйнує романтичний образ горлиці найсильніше. Люди люблять говорити про пташину турботу та батьківську відданість, але природа часто працює за дуже жорстокими правилами. Якщо ресурсів бракує, перед горлицями постає вибір. Вкласти всі сили в слабке пташеня і ризикувати втратити весь виводок або зосередитися на тому, хто має найбільші шанси вижити. Іноді результат такого вибору виглядає жорстоко. Слабших пташенят можуть перестати годувати. Вони поступово втрачають сили просто поруч із більш успішними братами чи сестрами. Для людини це здається несправедливим. Але в дикій природі ніхто не знає, що таке справедливість. Там є лише виживання. Коли бачиш мирну горлицю на гілці дерева, дуже важко повірити, що вона теж здатна приймати настільки суворі рішення. Мене це вганяє у сум насправді. Реальне життя цих птахів виявляється набагато складнішим і драматичнішим, ніж здається на перший погляд. Чому горлиці так прив'язуються до партнера? Багато людей чули, що горлиці вважаються символом кохання, але мало хто замислюється, звідки взагалі взялася така репутація. Справа не лише в красивих легендах. Якщо довго спостерігати за парою горлиць, починаєш помічати, що вони постійно тримаються поруч. Поки один птах шукає їжу, другий часто залишається неподалік. Поки один сидить на гілці, інший нерідко обирає місце буквально за кілька метрів. Іноді складається враження, що вони постійно перевіряють, чи не зник хтось із них. Особливо помітно це під час висиджування яєць, коли партнери буквально змінюють один одного по черзі. Поки один зігріває кладку, другий годується і набирається сил.
Потім ролі міняються день за днем, тиждень за тижнем. І якщо замислитися, їхнє виживання багато в чому залежить саме від цієї співпраці. Одному птаху було б значно складніше виростити потомство. Саме тому втрата партнера для горлиці – це не просто зникнення знайомого птаха. Це раптова втрата того, на кого вона покладалася щодня. Можливо, саме через це люди століттями бачили в горлицях символ відданості. Не через романтику, а через постійну звичку бути поруч, і людям варто повчитися у них насправді. Незвичайні предки – листонож. Складно повірити, але родичам сучасних горлиць люди колись довіряли те, що сьогодні довіряють телефонам і месенджерам. Новини про війни, повідомлення про народження дітей, звістки про смерть, інформацію, від якої могли залежати долі цілих міст. Поштові голуби долали сотні кілометрів і поверталися додому з точністю, яка досі викликає захоплення. І найдивніше, що вчені досі не можуть остаточно пояснити весь механізм цієї навігації. Відомо, що птахи використовують сонце, орієнтири місцевості та навіть магнітне поле Землі. До речі, відео про голубів є у мене на каналі. За підказкою можете переглянути, і я там говорю про цей цікавий факт. Але коли читаєш історії про голубів, які знаходили дорогу додому через сотні кілометрів незнайомої території, виникає відчуття, ніби вони мають якийсь внутрішній компас, який працює краще за людський. І коли після цього бачиш звичайну горлицю на дереві біля будинку, розумієш – перед тобою не просто птах. Перед тобою родич створінь, які століттями переносили чужі долі через ліси, поля та кордони. Чому ми майже не помічаємо горлиць, хоча вони живуть поруч із нами? Є дивний парадокс. Більшість людей може згадати, як виглядає лелека, сова або навіть дятел. Але якщо попросити детально описати горлицю, багато хто раптом замислиться. Хоча цей птах живе буквально поруч із нами. Причина дуже проста. Вони не привертають увагу яскравими кольорами та не підходять близько до людей. Вони ніби навчилися існувати на межі нашого сприйняття. Ми чуємо їх частіше, ніж бачимо. І настільки звикаємо до їхньої присутності, що мозок просто перестає помічати. Приблизно так само, як ми перестаємо чути цокання годинника через кілька хвилин. Саме тому для більшості людей горлиця – це швидше звук, ніж птах. І, можливо, саме в цьому криється її головна загадка. Вона десятиліттями живе буквально поруч із нами, але при цьому залишається одним із найменш помічених птахів навколо. Ми знаємо її голос, ми чуємо його роками, але самого птаха часто навіть не намагаємось роздивитися. Ми виростали під їхні голоси, чули їх у дворах, садках, біля старих хат і лісосмуг. Вони були частиною звичайного дня настільки довго, що стали майже невидимими. І, можливо, саме тому про них знають так мало. Люди найрідше придивляються до того, що бачать постійно. Якби завтра всі горлиці раптом зникли, через скільки б ви це помітили? І як часто ви бачите цих прекрасних птахів? Напиши в коментарях чесно. Ти згадав голос горлиці одразу, щойно почув це питання? Чи тобі довелося спочатку пригадувати, як він взагалі звучить? І якщо після цього відео ти хоча б раз спеціально прислуховуєшся до знайомого звуку за вікном, значить, на одну загадку природи навколо нас стало менше. І, можливо, завдяки моїм відео. Дякую тим, хто додивився до останньої хвилиночки. Ви неймовірні. У вас все вийде. Любіть природу, батьківщину, донатьте ЗСУ та не проходьте повз безпритульних тварин. До скорих зустрічей! Слава Україні та її героям та героїням! Низький їм уклін!